і сон для нас із тобою щодним. Зустрічаю зорю, день і ніч у строю, відважні сини України. І день, і ночі, тумани, душі, він завжди на варті кордону. Несе на плечі, у серці душі, цей подвиг святий без утоми. На землі, на воді і у небі, не наче сяпне суд, то не хрест. Ні зірок, ні полин не треба, прикордонням перш за все честь. Для вас танцюють артисти балету ансамблю. Зустрічайте їх. Самі теплі, самі сердечні вітання з побажанням всім вам, в першу чергу, здоров'я, щастя і, звичайно, миру і перемоги нашій Україні. Слава Україні! Шановні друзі, ми раді вітати всіх вас на концертній програмі, в якій приймає участь ваші гості із Києва. Артисти Академічного ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби України. З початком війни з Російською Федерацією в репертуарі нашого колективу з'явилось дуже багато пісень, які прославляють мужність і героїзм захисників сучасної незалежності України. Я зараз прозвучить пісня, яка, я впевнений, мелодію цієї пісні ви знаєте всі. Ця пісня народжена ще в прошлому столітті. Це пісня італійських партизан, яка називається «Белла Чао». Але з початком війни, я вам скажу, ця пісня отримала друге народження, друге дихання. Написано дуже багато текстів. І ми зараз пропонуємо, щоб ви послухали текст, який написав наш артист ансамблю Дмитро Харма. І назвали ми її доволі просто «Прикордонна Белла Чао». Тепер на сцену. Yeah.